Найближча регбійна зміна. Стартував чемпіонат області із регбі серед юнаків 94-го та 95-го років народження. Ігор, я 9-й, помог, кричи їм, підказуй, що треба було штовхати. Матчі турніру – нагода вибороти місце у збірній області. До слова, після першого туру Львівщина посідає 4-те місце у чемпіонаті України. Рівень чемпіонату України, звичайно, вищий. І з тих команд вже беруть збірну України. От цього року у нас 5-6 рік виступили. Ми вважаємо, що за останні роки досить добре. А групі Б зайняли 3-те місце. Не надто висока відповідальність за результат дозволяє хлопцям пограти у своє задоволення. Ну, звичайно, хотілося б отримати якесь задоволення, пограти, розслабитись. Виграти не обов'язково, головне – гра, головне – відчуття, яке ти отримаєш на цій грі. У цьому виді спорту важливою є не лише фізична сила. Дев'ятий номер – це більш такі низькі гравці, які можуть пройти флангом, так як і віддати пас хороший, точний на схватку або на веєр. А чому найбільше тобі подобається саме бути дев'ятим? Ну, я найбільше по параметрам підходжу до дев'ятого, і тому я вирішив вибрати цю позицію. У першій грі перша команда ДЮСШ обіграла другу 25 на 15. У два найближчі дні команди визначать найсильніший колектив Львівщини.